Всім привіт! На годиннику десь уже дуже-дуже далеко, як північ, але я не могла не зняти вам це коротке включення. Я тільки сьогодні ввечері, пак вчора ввечері оголосила свій марафон, 5 книжок до Нового року, і от одну з них я вже прочитала. Я тут 200 сторінок, це я Ніна. І знаєте, я не планувала її так швидко прочитати, але не відпускала мене історія. Насправді у мене є декілька запитань. Авторка цієї книги, Яніна, до речі, авторка Яніна Соколова і також ще одна письменниця Ольга Купріян, яка, власне, все це довела до художньої форми. Так от, що мені не сподобалось, це те, що тут змінені імена, але ти їх розумієш і догадуєшся, про кого йдеться мова. До прикладу, тут буде про інтерв'ю Яніни Соколової з Приходько, про інтерв'ю Яніни Соколової з Уляною Супрун. Взагалі, сама Яніна Соколова тут Ніна Сокіл. Звісно, є момент художності, ти ніколи не знаєш, де, власне, правда, де вигадка. Тим не менш, оскільки багато чого здогадується, це якось, знаєте, так, типу, не знаю, в мене було дуже багато думок. От саме про те, а чи варто було змінювати такі імена. Мабуть, так, я розумію, для чого, тому що дійсно, мабуть, є якась нотка художності для того, аби на завтрашній день, після прочитання цієї книги, після виходу цієї книги, не розійшлись заголовки по ЗМІ про те, що там Ніна Соколова тесе, 5-10. Змінюючи імена, вона дозволила собі дрібку художності в книзі, власне, додавши ще, мабуть, якусь художність, про яку саме невідомо, тому що авторка нам просто каже, що в книзі є художній вимисел. Де саме, як то кажуть, здогадуйтесь самі. Оці перегукування з іменами мені було складно це усвідомити. Що стосується самої історії, це історія того, як Ніна Соколова пережила свій діагноз, рак, про те, як вона лікувалася, про те, як взагалі це сприймається в суспільстві. Чесно, було дуже-дуже цікаво дізнатися її досвід і, в принципі, дізнатися, як себе почуває людина, як переосмислює якісь, можливо, цінності, якісь бачення, якесь своє минуле, як по-іншому бачить майбутнє. Насправді, все це дуже-дуже цікаво. Також в книзі, окрім історії про рак, для мене була особливою історія і про особисті стосунки Ніни Сокіл. Я буду так говорити, тому що, знову ж таки, ми не знаємо, де особисті стосунки, а де вигадка авторки. Тому нехай буде так. Загалом, як ви розумієте, буквально за декілька годин я книгу проковтнула детальніше про свої враження розповім згодом, а поки просто хочу відчитатись вам, що не встигла оголосити марафон, як уже книжка одна подолана. Ну що ж, мені доброї ночі, я нарешті з чистою совістю можу лягти спати, а з вами зустрінемося вже за мить. Я вже потихеньку готуюсь до Нового року. Гірляндочка, зараз повішую позаду себе. Багато-багато маленьких шариків. Я дуже мріяла саме про такий формат, аби в мене була маленька ялинка з однаковими шариками. Ось такі для розкладочки інста, і це теж для інста-розкладочок. Все це я купила в Червоному маркеті. Не залишу посилання, хоча я думаю, що кожен знає про такий мазник Червоний маркет. До речі, зверніть увагу на цю іграшку. Бачите, всередині вогник мигає. Коротше, все це я купила в Червоному маркеті. Дуже-дуже дешево, десь порядка 200 гривень, але по великому рахунку на Новий рік вже готова. Хто вчора бачив мою розпаковку BookTube-сюрпризу, той пам'ятає оцей секретний код, який я, чесно кажучи, не здогадалася. Зараз вам поясню. Була відкритка на початку, на якій було написано секретний код і фрази «Є злочини гірші, ніж спалювати книжки, наприклад, не читати їх». Я думаю, здогадуєтесь, це фраза з книжки «451 градус за Фаренгейтом». Я теж це здогадалася, але на ролику нічого не сказала, тому що я розуміла, що це буде не ця книга. І далі я не могла відкрити ось цей чобіток, бо ця штука просто не відкривалася, я її реально мучила. І сьогодні пригляділася і побачила, що тут є циферки. І коли я поставила 451 в ряд, то вона легко відкрилась. Блін, оце я валянок, чесне слово. От. Дякую тобі, Вов, за цей BookTube-сюрприз. Він неймовірний, хто часом не бачив. Я вам залишу тут посилання, обов'язково заходьте, дивіться. Це було дуже-дуже приємно. Дякую. Насправді, щойно повернулася з міні-прогулянки.
брала з собою ось цю книгу. Це книга, яку я отримала в своєму буктюб-сюрпризі, десь залишу вам послання на нього. Чесно, не відірватися. Насправді дуже легко написано, я не симпатизую головній героїні, але тим не менш мені подобається про неї читати. Тобто я не хотіла би жити її життям, але тим не менш це дуже-дуже цікаво. А ще я змінила свій рюкзачок на отаку от сумку, як то воно, паштальйон, як буде українською. Коротше, в неї просто класно влазить ця книга будь-яких розмірів. І це, взагалі, це основний принцип, по який я підбираю собі сумку, якщо чесно, щоб в неї влазила книжка. Ось. Я продовжую зараз читати саме цю книгу. Дуже-дуже вона мені вже подобається. Серйозно, крутяча, правда. У мене насправді зараз максимально лінива неділя, я попиваю чайочок, займаюся організацією свого часу, планую, що я робитиму у 2020 році, ставлю собі цілі, займаюся bullet journal'ом і також читаю. Зараз, до речі, в мене на процесі місто дівчат, але загалом по всій квартирі зібрала усі книги, які я зараз читаю, і хочу вам розповісти. Я насправді не планую усі дочитати до кінця 2019 року, але щось цього точно дочитаю. Щось цього ще дуже-дуже довго буде в процесі читання. Загалом, давайте покажу вам, що це за книжка. Моє читання перед сном, книжка, яку я тримаю біля свого ліжка, це Лоліта Набокова. Просуваюсь я не так швидко, як хотілося би. Не знаю, мені подобається те, як пише автор, мені не подобається сама тема, тому якось так. Але я себе змушую, часом втягуюсь, часом не дуже. А загалом Лоліта, в принципі, я тішуся, що я з неї взялася, але... Ну, не знаю, не ковтається вона мені так легко і швидко. Планую до кінця року її все-таки добити, не йти з цим боргом в Новий рік, але хто знає, як вийде. Ну, є шанси, що вийде, але тим не менше. Ще одна книга, яку я насправді читаю частіше, це «Тут клює» Дмитра Томчука. Пам'ятаєте, я якось вам показувала, здається, в самому першому влозі новорічному про те, що я її забрала з Тернополя, і слухайте, вона мене дуже сильно тішить. Тут немає ніяких, знаєте, таких прям викриттів, тут не буде багато всього про український бізнес, це не книга того, там, до прикладу, що робити, аби там заробити купу грошей, ні, взагалі це книга про власний досвід автора, тут дуже багато українських реалій. От, наприклад, коли ви читаєте книгу про бізнес там якихось інших авторів американських, ви думаєте, та ну камон, серйозно, взяв 100 баксів і відкрив свою справу, а ти ще не знаєш, як у нас тут з податковою, не знаєш, як у нас тут з перевірками і так далі, тому потім тобі треба ще цю суму множити на 5, поки усім на лапу дати і 5-10. Автор цієї книги якраз про це розповідає, про те, як в 90-х виглядав рекет, про те, як там, кому треба на яку лапу давати, як насправді треба будувати бізнес в цій країні. Загалом цікаво. Книжка дуже-дуже смішна, автор розповідає про власний досвід, як я вже сказала, робить це супер смішно, тому, в принципі, я думаю, що книга цікава. Думаю, книжка підійде, я її точно буду рекомендувати Дмитрові. Думаю, книга підійде, знаєте, для такого чтива, от людям, які, в принципі, задумувались про свою справу, або мали якусь свою маленьку справу, або для людей, які хочуть знати, в принципі, як то відбувається, для людей, які люблять читати, ну, щось таке реальне, да, типу, не художню літературу. От є люди, які, типу, ой, та що там я буду ті вигадки читати, на що воно мені треба, от мені би реальне життя, отут, слухайте, реальне життя. Я її, правда, читаю доволі часто, я її не ношу з собою, але, ну, типу, не вожу її десь на роботу, 5-10, але час від часу, коли мені вже набридає ось це, я берусь за ось це. І отримую справжній гумор. Тому тут клює Дмитро Томчук. А от на роботку я їжджу з цією книжкою і читаю її виключно в маршрутці. Це контрабандисти Кондрат Янчура. Вона розповідає про хлопців, які возять контрабанду з України в Польщу. І насправді це така доволі легка книга, вона ні до чого не зобов'язує, місцями смішна. Тут є, до речі, багато нецензурщини. Я особисто її не боюсь, і мені взагалі здається, що якщо в книгах вона в тему, а не коли автор вирішив хайпанути, такий типу, а ну-ка я напишу тут слово «сука», і ми подивимось, як на це зреагують. Ні-ні, тут історія зовсім інша, тут дійсно все-все-все доволі доречно. Як я вже сказала, книжка ні до чого не зобов'язує, дуже легко читається, це дійсно моє таке маршрутне чтиво. Я буду далі вам розповідати про те, що я думаю щодо цієї книги, коли її прочитаю. Поки
Вона реально їздить зі мною просто в маршрутці, тому так повільно я її читаю, бо деколи є настрій читати, деколи немає. Але загалом, якби я поставила собі за цілі прям добити, то повірте, я б це зробила за один вечір, серйозно. Наступні дві книги я не ставлю собі за ціль прочитати до кінця цього року, і в принципі не планую так прям спішити їх читати. Це книжки від Pabulum про те, як писати. І якщо чесно, я їх читаю в дні, коли я пишу. Я взагалі-то, хто часом знає, хто не знає, пописую час від часу. Це моя особиста історія, тобто я це роблю для себе. Були колись думки публікуватись, тепер таких думок немає. Але тим не менш, коли у мене такі прямо дні, тижні, коли я запойно пишу, я паралельно з цим читаю ось ці дві книги. Перша із них – це «Пиши сильно». Це дійсно такий практикум, і він мені дуже подобається. Це тут є теорія, власне, і є також практика, як побудувати персонажа, як побудувати сюжет, як, власне, писати, які, ну, грубо кажучи, мільйон порад. І, скажу вам чесно, вони допомагають, до прикладу, промалювати головного персонажа. Да? Є моменти, коли я, до прикладу, ти там собі задумав головного героя, і ти знаєш, який він, але от тут були вправи, до прикладу, написати, здається, 20 характеристик цього головного героя. Я б з іншого мав цього не робила. Але коли я виписувала цих 20, я розуміла, що насправді це круто, тому що я собі малюю там якихось 2-3 характеристики. Коли я пишу 20, я додаю якісь ще барви цьому головному персонажу, і таким чином він стає більш повнішим, більш цікавішим і так далі, і тому подібне. Те саме з сюжетом, до прикладу, там написати якісь речі, які відбувалися в дитинстві того чи іншого головного персонажа. Типу, вони не рухатимуть сюжет в принципі, але знати цю деталь про цього головного героя деколи буває важливо для автора. Тому, в принципі, оцим практикумом я задоволена, я дійсно ним користуюся, дійсно виписую ці вправи. Я виконую не всі вправи, скажу вам чесно, але загалом мені подобається. Коротше, це крута книжка. Що? Ну і наостанок мушу вам показати книгу, яку я прямо зараз читаю і сьогодні, з якою я проведу весь свій день. Це «Місто дівчат» Елізабет Гілберт. Я не планувала її читати прямо уже, але як ви бачили в буктюбі сюрпризі, я така типу окей, я просто її погортаю і я зараз уже на якійсь сторінці сотій. Вчора я дуже довго боролася зі сном, поки її читала. Я така, ну, ще одна сторінка, і це десь була вже перша ночі. Коротше, книга мені дуже-дуже подобається, і сьогодні я проведу час з нею. Власне, це усі книги, які я зараз читаю. Повторюсь, я не планую їх всі дочитати до кінця цього року, але тим не менш, це те, що на процесі. Як бачите, я читаю багато книжок одночасно, а ви читаєте багато книжок, чи, ну, так собі, цікаво дізнатися. Власне, у мене на сьогодні точно все. Я біжу читати книги. З вами зустрінемось завтра. Завтра планується ролик про найкращі та найгірші книги, які я прочитала у 2019 році, в другій половині. Отож, не прогавте. Дзвіночок, підписатися, лайки, всі ці атрибути не забудьте. Все, до зустрічі!